Именно в тій маршрутці в свое время вот эта стройная высокая женщина приїздила 2 роки, і тому ріст її 1,15 м. Поэтому ми не могли, поэтому, що? 129 сантиметрів. Так, я пишу, як номер маршрутки. І так, їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає, помагай. Їде, як велика соба, на дорозі всіх бо шансон в салоні, що? Офігеть! Кожен рано встаю, каву наливаю, але з нею трохи туго, покажаю, штани натягую, а і плету сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туплями швидко повертаю. На зупинку свою, у прибігаю, і нервово на автобус я нервово чекаю.